Є художники, творчість яких не хочеться аналізувати, а хочеться відчувати. Є експозиції, які хочеться просто відвідувати. Саме такою є виставка Сергія Животкова. У Національному музеї українського мистецтва у Києві триває виставка знаного художника Сергія Животкова, що присвячена його 50-річчю, яке, на жаль, він не зустрічає з нами, бо мистецький світ втратив Сергія майже 13 років тому. Цей художник – представник талановитої родини Животкових. Батько – відомий художник України Олег Животков і молодший брат – не менш відомий Олександр Животков. Олег, а як вирішилися все-таки зробити виставку після такого довгого перериву? І чому раніше не було? Чому раніше? Прежде всего, наверное, денежный вопрос. Сергій Животков народився 7 травня 1961 року у Києві. Закінчив Республіканську художню школу Шевченка і Київський державний художній інститут. З 1989 року – член спілки художників України. А з 88-го він вже учасник регіональних та зарубіжних виставок. Трагічно загинув у 2000 році. У своїй творчості він переосмислював спадщину класичного авангарду, не відкидаючи при цьому мистецтво попередніх епох. Він же дуже багато пробував. І абстракції коснувся, релігіозної живопис. Мечтав, між прочим, побувати в Єрусалимі, і не вийшло. Він трохи уходив від такого, від традиції якоїсь. Уходив ізрядно. Тому що в нас же трохи прийнято все, щоб була Україна заквічена. Так, у нього немає заквіченості, у нього якийсь другий взгляд був. Відомими живописними серіями Сергія Животкова є карпатські мотиви, стародавні українські мотиви, біблейська серія, жіночі образи, де він переосмислює доробки різних поколінь і творчих шкіл. Як вважаєте, яка все-таки традиція в його творчості преобладала? Я просто знаю, що на нього великий вплив мало раннє ренесансне мистецтво і Джотто. Джотто, фрески Джотто і взагалі фресковий живопис Італії. Що би ти мог виділити як нове качество, яке він ввів в українське іскусство? Це називається, давайте так, більш професійним язиком, це називається касання холста. У пошуках досконалої форми Сергій, людина нового покоління, дотримувався принципів живописного аскетизму, ліричного проникнення в сюжет. Супереч психологічним і соціокультурним реформаціям, початку 90-х років в дзеркалі свідомості Сергія жила гармонійна палітра. Формуванню і збереженню ідеалістичного світорозуміння сприяли батьківські і шкільні уроки. Хороший був Сереж, м'який характер. Братець у нього більш зривний і темпераментний, він м'який був. Більш ліричний по натурі. Тому він більше любив поезію, багато знав, багато читав цього. Мені здається, що якби він не став художником, він став би священником. Ця людина була особливої теплої душі. Сережа був невероятним жизнелюбом. У нього внешність така була немножко мефістофелівська. І на його губах все время грала така саркастична улыбка. Тобто він був весьма іронічен к миру і к себе. Що вам нравилось в творчості Сережі і нравиться до сих пор? Нравилось, от коли він венеціанський період його, от этот мені особливо нравився, венеціанський період. Чому именно этот період? Больше он там раскрылся, больше увидел что-то. Может быть, произвело, ну не только Венеция, там же и Флоренция, произвело впечатление, сама Италия. И интересный очень последний, кусочек последнего. Что-то он стал находить совсем другое свое. Поэтому жалко, что оно так как-то оборвалось. Как художник, представляю, сколько драматизма ему пришлось испытать, чтобы держать венецианскую планку, в стране, которая эту планку даже не то что не держит, а даже не знает. Это был его личный эстетский подвиг, и он его совершил. Что такое мастер, с моей точки зрения? Создание своего микрокосма, макрокосме нашего мира. И вот именно это Сережа успел сделать.